Пригожин наступає, Путін тікає. Таку казочку розіграли цими вихідними на Росії. А чи слідкували за цим цирком дніпряни та чи вірять у громадянську війну на болотах? Ходімо, дізнаємось. Ой, я думаю, що це було щось продумане у них. Щось таке, ну не може бути, що він був з ними, а потім все перевів на них. Я думаю, що це у них якось щось було заплановано. І все, тільки так. Ну, подивимось. Буде час, подивимось. Я думаю, що не, ну як, не передбачений. Він хотів до влади, не вийшло. Путін програв. Показав таким образом, яка його оцінка. Ну, ніякий президент, ніякий. Я маю в виду Путіна. Я думаю, що це у людей вже, саме в росіян, лопнуло терпіння, і у них ця політика нинішньої влади, вона вже вивела з рівновісі, і росіян зачепила вже. Вони вже починають прозрівати, мені здається. Я думаю, що всі, хто з ними зараз має якісь стосунки, все робить по домовленості для того, щоб відвести погляд. Ну, я в політиці слабкенько розбираюсь, але це було щось дуже важливе для нас, українців. Тобто у Росії є люди, які нас підтримують. І від цього стає немножко тепліше на душі, на серці. Ну, хочеться миру, це саме головне. Боролися за власне. Мабуть, щось міняли. Якщо чесно, що кажучи, це був спектакль, мені здається, що неправда, мені кажуть, що швидко все закінчилося за один день. Попытка перевороту, мабуть, без поняття. Все може бути, що у них там в голові. Сьогодні одне, завтра інше. Я думаю, ні. Вони, в отличі від нас, такі боязливі. Малоймовірно, здається, зараз. Можливо, в майбутньому там щось зміниться. Люди прозрівати стали, з цього все починається. Раз військові вже мають наміри такі йти проти, виступають проти нинішнього курсу їхніх правителів. Так що будемо надіятися на краще. Нам то це буде дуже добре, поміч велика буде. Тільки якщо з'явиться людина, яка зможе адекватно вести політику, як зараз веде весь цивілізований світ, або якщо буде така ситуація, яка примусить людей до перевороту. Не відслежуваю такі речі. Наверно, ні. Всі надії ушли. Не знаю, наверно, ні. Я вже не вірю. Ну, якщо б Пригожин чуть-чуть дожал, то, наверно, да. А так, не знаю. Ну, а все ж таки сподівання, надії є? Були великі плани і надіжди. Ну, ні, к сожалению.